Не загубив, а знайшов. Василь Сухомлинський. Коли синові виповнилось 12 літ, батько дав йому лопату і сказав: «Іди, сину, в поле, відміряй ділянку 100 кроків уздовж, 100 впоперек і скопай». Пішов син у поле, відміряв ділянку і копає. А копати він ще не вмів. Важко було попервах, поки руку набив та й до лопати приловчився. Наприкінці робота йшла все краще й краще. Та коли син застромив лопату в землю, щоб перевернути останню скибку землі, вона зламалась. Вернувся син додому, а на душі неспокійно. Що скаже батько за таку шкоду? «Пробачте мені, тату, – каже син, – я вчинив збиток, лопата зламалась, а копати навчився? Копати тобі наприкінці було важко чи легко?» «Навчився, – каже. І копати наприкінці було легше, як на початку. То ти не загубив, а знайшов. Що ж я знайшов, тату? Бажання трудитися. Це найдорожча знахідка.